Війна змінює захоплення маленьких українців. Вони прагнуть, як і всі дорослі, робити те, що допоможе наблизити нашу перемогу. І так, каже моя колега Жанна Дучак, масово пішли записуватися в гуртки із авіа- та ракетного моделювання. Про це далі. Тут у нас мають діти із радіоконструювання, 3D-моделювання, поряд лабораторія із авіамоделювання. А ще малювання, в'язання, бісероплетіння. Загалом більше 20 безкоштовних гуртків. Та найбільшу популярність у франківських школярів мають нині ті, що пов'язані зі світом авіа. От зараз дуже такий інтерес проявився до ракетомоделювання, до авіамоделювання. І підвищився інтерес дітей до технічної творчості, до такої, які можуть сприяти нашій оборонній здатності. У гуртку з ракетомоделювання жодного вільного місця. Керівник Роман Лучин каже, на заняття записалося вдвічі більше дітей, ніж попередні роки. І примітно більшість дівчата. Вони хочуть робити моделі ракет. Вони вже, бачите, вирізають шатл, ну, під буран, ракетоносії. Розумієте, вони вже хочуть це робити. Це дитина ніколи, вона тим не займалася, вона сказала, я хочу це зробити. Подивись, от я вам кажу, і це потенціал. Озброївшись олівцем, папером, ножем та клеєм, школярі працюють над черговою моделлю ракети. Простенька дитяча модель ракети. Ракета запускається з стартової установки, яка має тут двигун спеціальний. Ну, вона запускає догори ракету, ракета відкривається і на, як кажуть, на засоб або на парашуті вона спускається вниз. Шестикласниця Марія ракетомоделюванням займається вже кілька років. І такі моделі може робити навіть із заплющеними очима. А інші гуртки, вони, може, і дівчачі, але трохи для мене сумні. Можу зробити двохступеневу, можу зробити трьохступеневу, можу зробити будь-яку іншу модель, таку, щоб літала. Це моя двоступенева ракета, яку я зробила в недавньому часі. Вона літає. Створювати свої моделі, щоправда, не ракета, літаків мріє і Назар. Тому записався в гурток авіамоделювання. Мені інтересно вивчати будову літака і його аеродинаміку. Це інтересно робити всякі нові літаки, які ще ніхто ніколи ще не придумав. Я хочу зробити такий літак, який випускав зараз приблизно 10 ракет. Війна змінила вподобання дітей, кажуть вихователі. Діти приходять з таким питанням, а чи роблять тут безпілотники? Зразу задають питання. Ну, для того, щоб зробити безпілотник, до цього ще треба навчитися працювати руками, читати креслення, трошки знати електроніки. А для цього потрібен час, каже керівник авіамодельного гуртка. Школярі, які займаються тут по кілька років, нині самі створюють будь-які моделі літаків, від найпростіших до найсучасніших БПЛА. Деякі роботи вихованці вже допомагають нашим військовим. От такий дрон наші діти зібрали, і у нас був хороший спонсор. І наші вихованці вже є на воюють, вони запускають дрони. Якраз з нашого гуртка два хлопця і лелеку запускають. Ну і ще це наші майбутні інженери. Такий бум зацікавленості авіа серед школярів викладачі лише схвалюють. Кажуть, для дітей це хороший спосіб урізноманітнити своє дозвілля, а для них знайти та розглядіти у них майбутніх видатних інженерів. Жанна Дучак з новою «Автонас», подробиці телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.